Зацікавились проектами, беруть у ньому участь інваліди АТО, активісти, журналісти, всі, кому не байдуже до ситуації в державі. Для них читатимуть лекції з основ державного управління, допомагатимуть реалізовувати чи готувати власні проекти. Організатори обіцяють чимало цікавого. Великий блок буде присвячений тому, як знайти ресурси для своєї ідеї. Чи це грант, чи це фандрейзинг, чи це бюджет участі. І якщо ми говоримо про бюджет, то що собою являє міський бюджет, що собою являє обласний бюджет, яким чином його моніторити і яким чином можна привчати по-доброму і конструктивно владу звітувати про використання цих коштів. І організатори, і учасники ставлять конкретні цілі після закінчення проекту. Нам дуже важливо розуміти структуру державного управління і участвувати в цьому управлінні з життями, ідеями, які можуть нашу країну вивести совершенно на другой уровень. Тому що зараз дуже велика пропасть між людьми, які приймають рішення, і людьми, яким це рішення потрібно. І от ми, в тому числі учасники АТО і волонтери, активісти, повинні стати тим зв'язуючим звіном між обществом і властю. Групу набрали, і старт виявився вдалим. Причина, чому вирішили навчатись в школі державного управління, різна. В останнє час бував на багатьох тренінгах. Цей мені особливо понравився тим, що дуже інтенсивне навчання, але при цьому це совміщається з ігровою формою, групові заняття колективні, командні. Щоб знати, як до цього підступитися, як більш ефективно і більш системно вирішувати ці текущі питання, змінення до кращого нашого суспільства. І призвані ці курси, скажімо так, преподати нам основи цього системного підходу. Для мене це дуже цікаво, і я з радістю погодився на таку учебу. Олеся приїхала до Миколаєва з Луганська. Їй імпонує сьогоднішній тренер Тетяна Дурнєва, теж переселенка, але з Донецька. Враження причудові. Перше, це через те, що, будемо сказати, колега по нещастю, яка має величезний досвід, теж Донецька лектор, перша, яка має, я ж кажу, величезний досвід у цій роботі. Мені приємно, що моя землячка в нас була першим лектором. По-друге, той досвід, який вона має в упровадженні саме соціальних проєктів, він вражає, і це дасть нам і в розвитку нашої організації великий поштовх. Навчання в школі державного управління триватиме кілька місяців. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.